Вітаю всіх глядачів телеканалу ТВ7+. Головний ранок триває, і надалі будемо говорити про зміни в прожитковому мінімумі. Чого очікувати, будемо з'ясовувати з кандидаткою економічних наук Наталією Процюк. Пані Наталя, доброго ранку. Доброго ранку. Друзі, ну а ви неодмінно долучайтесь до нашої трансляції у Фейсбуці, в коментарях ставте свої запитання, пишіть, який вважаєте прожитковий мінімум, скажімо, таким збалансованим і необхідним для кожного українця, або ж телефонуйте до нас в студію, номер студії 068-777-5001, та ставте свої запитання прямо тут, в прямому ефірі, наживо. Перший заступник голови депутатської фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко розповів про реформу щодо збільшення прожиткового мінімуму. Від чого залежить збільшення заробітної плати? Давайте послухаємо. Ми працюємо над дуже серйозною реформою системною. Вона не на тій стадії, щоб завтра прийняти її, але точно вона буде збільшувати прожитковий мінімум, і це дасть автоматичне збільшення всього, що до неї прив'язано. В цілому, відповідь на такі питання, коли збільшаться доходи громадян, коли збільшиться зарплати, пенсії, і коли ми зможемо чергово збільшити мінімальну заробітну платню, це в цьому році, до речі, заплановано, ближче до кінця року. Це все залежить від росту економіки. А економіка буде рости тоді, коли будуть інвестиції, вони будуть тоді, коли буде чесне правосуддя, тому ми займаємося судовою реформою. А економіка буде рости тоді, коли будуть цікаві для інвесторів об'єкти, для того, щоб вкладати гроші. Тому ми розблокували велику приватизацію, тому ми відкрили ринок землі. І так от таким чином, створюючи драйвери для росту економіки в світі постковідному, в якому дуже багато можливостей, в першу чергу фінансових, дуже багато грошей, інфляція в світі, і країни, і великі економіки шукають, куди вкласти гроші. Ми запрошуємо їх вкладати в Україну, для цього будемо все робити. Стабільний ріст 4-5% на рік буде давати можливість щопівроку збільшувати мінімальну пенсію, мінімальну зарплатню та інші соціальні стандарти. Бачимо, так, Олександр Корнієнко коротко розповів про такі важкі і тривалі процеси, які будуть відбуватися в нас в державі. Виходячи з цього, можемо зазначити, що все ж таки от, там, збагачення кожного українця, так, воно буде відбуватися дуже поступово, і це вже не буде, там, принаймні, в цьому році. Правильно ми розуміємо? Ну, я хочу підкреслити вашу цитату стосовно того, що важкі. Зазвичай у нас будь-яка реформування, яка стосується фінансів, особливо, коли ми говоримо про доходи звичайного українця, то чомусь для нього це проходить зазвичай важко. Ну, але в той же час я хочу підтримати спікера, тому що коли ми говоримо про те, щоб наповнити державний бюджет, а потім якимось чином мати можливість раціонально розпорядитися цими коштами, повірте, що це не просто, і справді постковідна ситуація, така як зараз діє по світі, це не просто. Тому я будемо справедливі. Але те, що ця реформа вже нарешті, я сподіваюся, буде мати якийсь позитив для громадян, це однозначно, тому що вона давно мала вже бути, ну, переглянута, тому що, вибачте, той прожитковий мінімум, який діє нині в Україні, він далекий від реальності, і ні для кого не секрет, що якщо ми сьогодні говоримо про те, що у вас є 200 умовно, так, і кожного року упродовж 10 років підняття відбувається у межах 100-150-200 гривень, ну, це несерйозно, враховуючи, який дійсно рівень цін і інфляції у нас на вулиці. Ну, от ми почули від пана Корнієнка, що 4-5% зростання економіки щороку дасть можливість збільшувати прожитковий мінімум кожні півроку. Але наскільки реальне це зростання до 5% економіки в цілому? Ну, в першу чергу хочу сказати, що це дуже такий оптимістичний, як на мене, прогноз, тому що Україна вже упродовж останніх там 5 років не демонструє, на жаль, такої динаміки. Ми можемо сказати, що певні сектори можуть сказати, що так, це є наше досягнення, але не загалом це економіка в цілому. Але знову ж таки, коли говорить політик чи ж економіст, він, якщо дійсно старається прорахувати всі моменти, він зазначає основні умови. І пан Корнієнко цю умову зазначив. Так же ж, якщо ми запустимо економіку, і основні драйвери будуть мати, до дія цих драйвів буде мати позитивний ефект. Якщо в їхніх планах, скажімо так, нинішнього уряду, нинішньої Верховної Ради, це є відкриття, знову ж таки, ринку землі, ми знаємо про продаж, так, який має відбуватися вже фактично з липня місяця, і заборона на приватизацію тих об'єктів, які можуть наповнити бюджет. Це їхня точка зору. Я, ну, не можу дуже так агресивно тут сперечатися, але стосовно ринку землі це питання вже давно назріло, скажімо так, його треба було все одно піднімати, але стосовно приватизації, для мене це одноразова дія. Я не вважала ніколи предметом гордості, коли будь-яка влада казала, от ми приватизували,
і от наповнили бюджет. Це одноразова дія. Розумієте, головне, кому ви дали можливість приватизуватися, і який ефект економічний отримала держава від кінцевого підсумку? Чи дійсно власник був настільки лояльним, скажімо так, до нашої місцевої економіки, і скільки робочих місць створив, тому подібне. То це все, ну, економіка – це живий організм. Там не може бути так, що одна рука робить одне, друга – друге, і в кінці ми чекаємо, що лише от ринок землі нас врятує. Так не може бути. Все повинно бути в комплексі. Це баланс, єдиний великий баланс. А от такі зміни і реформи ще необхідні, аби зростання економіки – це в 5% воно стало реальністю? Ну, в першу чергу, як на мене, має бути запрацювати повністю прозоро наша економіка у всіх галузях, у всіх сферах. Не може бути так, що одна частина, там, чи важка промисловість, чи легка промисловість, чи приватне підприємство тягнуло основний такий, скажімо так, тягар податкових надходжень, чи ж надходжень, ну, взагалі будь-яких надходжень, які відбуваються в державі. Ще раз повторюю, все має бути в балансі. Що ще може запрацювати? Вже запущена судова реформа, запущена правоохоронні моменти, такі, які піднімуть рівень відповідальності нашої держави на міжнародний. І тоді, відповідно, до нас можуть піти інвестори. Інвестори – це залучення додаткових вільних коштів. Це кошти, які приходять в Україну, які вкладаються. Є дві великі різниці. Можна звернутися до МВФ, до Світового банку, попросити позику. Ну, розумієте, це позика, це життя в кредит. Ну, і тут, знову ж таки, можна зі мною не погодитися. Є країни, які все життя успішно живуть в кредит. Але там існує верховенство права, там існує верховенство приватної власності. Там люди можуть купити собі навіть деякі країни громадянство і знати, що там їх ніхто ніколи ні за яких політичних обставин звідти не вивезе, скажімо так, чи не оштрафує їхні активи. Тобто тут все треба дуже тонко прораховувати. Але якщо процес уже буде запущено в плані тому, що буде перегляд прожиткових мінімумів, буде перегляд можливостей економічних для того, щоб стимулювати ці процеси, це вже позитив. Однозначно це позитив. Тому що дивитися надалі, як люди це не виживають. Це просто боротьба за існування на оті мінімальні кошти. Це просто, ну, вже, мені здається, дійсно, ми доходимо до якоїсь такої рубіжної точки, що точка неповернення, як є в авіації. Оце вже точно. Пані Наталя, наскільки реально говорити, що там, до прикладу, при здійсненні судової реформи до нас все ж таки прийдуть великі інвестори, коли в нас в країні йде війна, і по факту, навіть якщо в нас буде все ж таки те саме верховенство права, в нас не буде якогось впевненого завтра в тому, що в нас, до прикладу, не буде більш масштабніших військових дій, і інвестор просто не втратить гроші, вклавши їх в наші підприємства, там, до прикладу, там, будь-які. Я хочу вам сказати, що війни на нашій планеті існували з моменту, мабуть, першого елементарного поділу «моє твоє», і ніхто за це застрахований від війни. І те, що є такі країни, наприклад, для мене це от такий драйв, якщо ми говоримо зараз про драйвери економіки, для мене драйвер світової економіки в багатьох моментах є держава Ізраїль. Чому? Вона постійно перебуває в стані війни. Але натомість її економіка знаходиться на такому високому рівні, і вони з кожного року залучають інвесторів, і кожного року Ізраїль інвестує величезні капіталовкладення. Це люди, це, ну, економіка, яка змогла побудувати навіть свою агросферу крапельним шляхом. Я просто бачила на власні очі, як відбувається полив під кущами і деревами на таких точках, де, здається, взагалі немає води, як вони ту воду транспортували. Тобто, до чого я веду? Що якщо ми маємо можливість сформувати нашу економіку і середовище для того, щоб залучити інвесторів, війною не можна прикриватися. Не можна говорити про те, що от у нас війна, і тому інвестори до нас не йдуть. Повірте, інвестори будуть йти. Інвестори не настільки цікавить військові дії, інвесторів більше цікавить спокій і стабільність наступного завтрашнього дня. І тому, так як ви зазначили, що якщо у нас дійсно судова реформа відбудеться, і вона стане не просто такою декларативною, знаєте, фасадною, от у нас відбулася, все, помінялися, одні переїхали в одні кабінети, інші в другі, схеми залишили ті самі, все залишилось, домовленості ті самі. Якщо це дійсно судова реформа потягне за собою планову модернізацію всіх інших органів влади взагалі, щоб економіка і держава переходила на рівень такого нового демократичного поділу, тоді я вважаю, що інвестори будуть приходити до нас самі. Повірте, ще ти бачиш, що запрацює ринок землі правильно, грамотно запрацює ринок землі, не так, що ми завтра з вами будемо купувати хліб ще вище, ніж в Європі, а в все може бути, і тому тут треба теж бути з цим дуже обережним. Не лише просто 100 гектарів в одні руки, я вже так заходжу за ринок продажу землі, але має бути чіткий, знову ж таки, контроль за тим, хто кінцевий бенефіціар цієї землі. Тому що, знову ж таки, дякуючи нашим прогалинам в різних юридичних моментах, можна так зробити, я вже бачила схеми, яким чином
прогнозується, як земля буде переходити, ну, фактично буде належати, наприклад, 100 власникам, а насправді буде реально в руках одного власника. Одна справа, якщо цей власник дійсно буде зацікавлений в розвитку нашої держави, це окей. Але друга справа, якщо він буде просто експлуатувати нашу землю, буде заробляти урожай, ми будемо залишаючи нам свої пестициди і екологію, яка буде втрачена для наших поколінь, це друга справа. Ну, от наразі, якщо говорити про земельну реформу, так коротко, вона правильно реалізовується? Чи все ж таки потрібно її було іншим шляхом реалізовувати, інші закони приймати, можливо, інші закони якось їх по-іншому писати навіть? Ну, ви знаєте, ринок землі – це непроста тема. І мені здається, що для нас це настільки вона дражлива, що завжди знайдуться ті, хто будуть проти, ті, хто будуть за. І однозначно критикувати те, що в нас зараз відбувається на ринку землі, я не можу, тому що я не належу поки що до агросектору, щоб настільки глибоко переконувати зараз населення в тому, що ні, хай земля плугує, залишається надалі. Ми війшли в 30 років, ми прийшли до того, щоб зрозуміти, якщо ми є гравцем міжнародної економіки, а ми є, тому що ми одна з найбільших країн за площею, єдина країна в світі, яка має рівень розореності полів. Ми єдина країна в світі, яка має такий високий рівень розореності ґрунтів. Ну, щоб ви зрозуміли, за кордоном, наприклад, там 60% захищається під ліси, під посадки, під пасовища, тому що там рослини, ну, от європейські країни, там більше тваринництво. У нас рослинництво. Що таке рослинництво? Ми розорюємо фактично все. І тому одна справа, коли оце розорювання іде в чиїсь кишені, і ми не маємо можливості це обліковувати і відчувати на власному добробуті, на тому ж таки піднятті прожиткового мінімуму, це одна справа. Друга справа, коли ми зараз матимемо можливість, знову ж таки, цю землю, дякуючи ринку землі, грамотно і не в інтересах, я не хочу образити зараз інвесторів, не в інтересах інвестора, а в інтересах нас, як громадян держави, тому що земля – це наше багатство. То тоді, я думаю, що все буде добре. Єдине, що європейські практики, я завжди люблю звертатися до європейських практик. Чому? Тому що це люди, які перейшли ці етапи нашого перетворення 100, 200, 300 років тому. І тому краще, як писала Леся Українка, що на чужому научайтесь, так? Але Тарасченко і свого не старайтеся, але Леся Українка писала, що на чужих помилках треба вчитися. І тому нам треба вчитися для того, щоб уникнути отих болючих перетворень, які будуть стосуватися кожного українця, який буде мати землю, наприклад. Давайте ми повернемося до прожиткового мінімуму, тому що згідно з законом про державний бюджет України на 2021 рік, прожитковий мінімум на працездатну особу в розрахунку на місяць встановлено на рівнях. З 1 січня це було 2270 гривень, з 1 липня буде 2379 гривень, а з 1 грудня 2481 гривня. Наші колеги вийшли на вулиці міста і запитали у хмельничан, на що ж вистачає цих грошей і чи взагалі вистачає. Давайте подивимось. З 1 січня 2021 року прожитковий мінімум в Україні становить в середньому 2189 гривень. Ми сьогодні дізнавалися у хмельничан на центральній вулиці міста, взагалі на що їм вистачить цих грошей і чи вистачить взагалі, щоб прожити місяць. Ні, 2000, ж не хватить 2000, що це? Що це 2000? Взяв пруї, все, йдемо. По-моєму, навіть на те, що хоча б одно, що ви назвали, не вистачить. Не то, що на все в комплексі в этом, що ви сказали. Не вистачить. А скільки приблизно має бути? Ну, хоча б десяточка, хоча б мінімум. 10. І то, правда? Ну, так, да, на хоті... комуналку. Да, а ще комуналочку посчитати. На продукти, посчитай, на да. Все. Ні, це дуже мало, дуже мало. Хай би спробували самі вижити. Да, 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 вони би тоді би почувствовали. У мене сама пенсія така, почти 2000. Я гілі-гілі виживаю. А скільки мінімум треба, щоб сплатити? Хоча б мінімум 10. 10, щоб можна було і заплатити за комунальні послуги, і щоб хоча б мати на проживання, хоча б 5 тисяч. На даний момент, я думаю, це максимум, це комунальні і все. Ну, зараз ціни дорогі, а 2 тисячі, я думаю, це максимум, що заплатити комунальні і це все. Ну, дякуючи тому, що я живу тепер в селі після пенсії, то я би ще якось трошки викрутилась, маючи кури, козочку, а в місті це катастрофа, однозначно. Люди в місті, мої друзі, вони просто обмежують себе настільки в продуктах харчування, ну це просто жах, так не повинно бути. Не вистачить. Не вистачить, тому що ну, якби це і комунальні платежі можуть бути якісь, і так само щось і потрібно і поїсти, ну і одягнутися. Цього досить-досить мало. Ні. А взагалі наскільки мені вистачить? Куди я
Это почти для смеха деньги, а не для этого. Это ноль. Нет, да очень мало. Треба їм зарплату урізати, а нам додати. Пані Наталі, от дійсно бачили, почули, не почули, точніше, жодної думки, що людям вистачає коштів на проживання, і це ми не говоримо про якусь розкіш, а принаймні заплатити за комунальні і поїсти хоча б щось корисне для організму. Про найпотрібніші речі, які там потрібні людині. Необхідні. І бачимо, що ці зміни, так з 1 липня, з 1 січня, з грудня, між ними різниця 100 гривень. Так. Ну, як реагувати на таке підвищення прожиткового мінімуму? Ой, як реагувати? Мені здається, люди вже відреагували на таке підвищення. Для зеленій, здається, це не підвищення, це навіть не компенсація тієї інфляції, яка насправді відбувається в державі. Навіть той декларований рівень інфляції 7,5, він не відповідає дійсності. Ми бачили це буквально за останні 2 місяці по рівню зростання цін на харчові продукти. Що можу додати? Що держава давним-давно вже не справляється з функцією підтримки наших громадян за допомогою прожиткового мінімуму. Тому що коли він започатковувався взагалі, історія прожиткового мінімуму, це мала бути червона лінія, за яку не повинна людина опуститися по своїх доходах для того, щоб підтримувати свій фізіологічний і психоемоційний стан на елементарному рівні. Це мені десь взагалі прям йде таке порушення прав людини. 60% з'їдає фактично продукти харчування, комуналка, тим паче дійсно людей не залишається. Хоча апріорі, коли, скажімо так, творці прожиткового мінімуму, вони вважали, що 80% це має бути сума з прожиткового мінімуму, 80% це підтримка фізіологічних потреб, а 20% це підтримка соціологічних потреб, тобто під похід в кіно і в театр. Ніхто, бачите, з людей навіть це не зазначив, правда? Тут елементарно, мабуть, я думаю, що зараз деяких пенсіонерів лякає прихід внуків, тому що зрозуміють прекрасно, що треба підготуватися, щось тим дітям дати, а тут немає за що самим заплатити за світло. Це ситуація дуже непроста, і відверто я очікую, що нарешті наша влада матиме можливість якимось чином це все пришвидшити і нарешті дати людям якусь надію, тому що мені здається, що ми вже перебуваємо на рівні такому якогось жеребкування, не те, що виживання. Якщо ми порівняти, але уявіть собі, що на початках планувалося, як що прожитковий мінімум він мав дорівнювати фактично мінімальній заробітній платі. А потім почалося скорочуватися між ними відстань, і прожитковий мінімум став таким базовим, ну, базовою величиною, від якої, ви знаєте, що майже 100 чимось різних платежів, 180 платежів здійснюється відштовхуючись від рівня прожиткового мінімуму. Якщо там штрафи, податки і збори, це ще одна ситуація. Але коли ми говоримо про те, що сьогодні мінімальна зарплата якимось чином від цього відштовху, це для мене це дуже важкий крок, тому що, знову ж таки, профспілки вимагають підняття раз в півроку тієї мінімальної заробітної плати, так же ж, і, відповідно, держава мусить на це реагувати. Але так, як вона реагує, то мені складається враження, що це просто іноді знущання, пані, а не Наталі, реакція. Ми от не раз почули від людей, так, яких ми брали коментар, що прожитковий мінімум має становити 10 тисяч гривень. Угу. Дивіться, чи от раціональна ця сума з урахуванням того, які ми бачимо зараз суми і на комуналку, і на продукти, і на одяг, так, і на засоби гігієни? Чи все ж таки вона може бути трішечкою менше, або навпаки може бути трішечки більше? Ну, давайте ми почнемо з того, що є поняття реальна мінімальна заробітна плата і та, яка потрібна дійсно для того, щоб прожила людина працездатного віку. У нас в державі недаремно існує поділ на осіб працездатного віку, осіб, які втратили працездатність, тому що у них рівень очікування і рівень життя відповідно трішки відрізняється. Чому? Людина, яка кожного дня добирається на роботу, так, вона потребує транспортних засобів. Людина, яка втратила працездатність або перебуває в декреті, вона знаходиться вдома, тому вона менше користується комунальним транспортом. Ці всі моменти, вони враховані, і тому, коли ми говоримо про те, що є мінімальний і є фактичний, між ними зазвичай велика прірва. Чому? Тому що людина ж, яка втратила працездатність, вона не зобов'язана сидіти постійно вдома. Та сама мама в декреті не повинна раз в тиждень користуватися тролейбусом, тому що її так держава, виявляється, це передбачила. Тому я вважаю, що дійсно потрібно оцей прожитковий мінімум і мінімальну заробітну плату підганяти під те, яке є фактично, тобто така є реальна, так як зазначили люди. Стосовно 10 тисяч, ну, мені здається, це вже трошки перебільшено, тому що я погоджуюсь з тим, що прожитковий мінімум це не кошти. Мінімальна заробітна плата це теж сума, на яку люди виживають. І дуже не раз я стикаюся з людьми, які мені скажуть про те, що Наталя, уяви, от я вивчилася там 5 років в інституті, попала там на якусь певну роботу. Я почитаю, стартую, молодий спеціаліст стартує з мінімальної заробітної плати.
І поки, якщо за тих 3-4 роки ми не втратимо цього молодого спеціаліста на 6 тисяч гривень, то зрозуміло, що він може залишитися, а може поїде за кордон, тому що йому, наприклад, в Європі, той сама Польща, там 500 євро мінімальна заробітна плата, а у нас в перерахунку 150 євро. Отак і відбувається втрата робочих місць і втрата робочих сил з України. Ну, і ще хочу зазначити стосовно того, що середньостатистична зарплата в Україні, зарплата працездатної особи 12 тисяч гривень. Це не регіональна, це середньостатистична по Україні. І відповідно, якщо люди зазначають, що їм потрібно хоча б 10 тисяч, то, мабуть, для місцевого населення так. Тому що ми почули і сільське населення. Яка середня зарплата в нас в місті? В минулому році, я можу сказати тільки за листопад того року, що ми зверталися з одним запитом до так званого органу, який займається працевлаштуванням тих, які втратили працездатність, тобто народі кажуть, у нього біржа, так? Нараховували найбільшу допомогу, там була 9 чимось тисяч гривень. Вона вираховувалася від рівня регіонального, найбільшого регіонального. Тобто 10-12 тисяч – це була зарплата, яка була в регіоні, середньостатистична. Ну, от якщо ми будемо говорити не лише про продукти харчування, які входять там на рік, те, що нам пропонує держава, то, до прикладу, якщо говорити про аптечні засоби, то держава нам на рік пропонує бинт, вату, 10 таблеток валідолу, заспокійливі, парацетамолу теж 10 таблеток, сюди ж входить і анальгін та активоване вугілля. В аптечці на рік ще додали йод, зеленку, пластир, термометр та джгут. А от щодо одягу, то для чоловіків з одягу це на рік. Штани, костюм, джембер, краватка, 6 трусів, шкарпетки та 2 майки з плавками. Жінкам це 6 трусів, купальник, 2 майки, капронові колготки одні на рік, брюки раз в 4 роки, зимові чоботи одна пара на 3 роки і туфлі на 2 роки. Після того, як я це все почую, я зрозумів, що потрібно додати більше заспокійливого в аптечку. Однозначно. Однозначно, так. Ну, ми бачимо, що дійсно ситуація, особливо от з гігієною, одягом і ліками, взагалі критична. Ну, як можна носити одні капронові колготки, ну, я скажу зі сторони жінки, на рік, якщо ти можеш одягти їх раз, і, в принципі, на цьому вони можуть і закінчитися. Знаєте, що ми, ну, взагалі, ви озвучили компоненти споживчого кошика. Там взагалі складається 296 товарів та послуг. Там є такі моменти, що взагалі про медицину, фактично, крім ліків, не згадано. Ніяких походів до приватних, наприклад, лікарів чи приватних аналізів. Тобто там навіть не враховано те, що ми перебуваємо вже другий рік поспіль в медичній реформі, яка пропонує нам платні послуги. Ну, тут про це нічого не сказано. І я мовчу про те, що не зазначено ніяких коштів, якщо у вас перебуває дитина на навчанні, на платному навчанні. Тобто, ну, це, знову ж таки, ми бачимо відірваність від реальності. Тобто ми декларуємо одне, а насправді живемо в іншому світі. І дуже би хотілося, щоб поскоріше оці дві паралелі зійшлися, і нарешті ми жили в тому світі, який є насправді. Стосовно, ви сказали колготок, я згадала, як ми перебували колись в Берліні, і біля Берлінської стіни там екскурсовод зазначив таку фразу, що от у нас такі були важкі часи, зверніть увагу. Значить, Берлінська стіна наспала в 89-му, так, 90-ті роки. А побудували її після Другої світової, і він каже, от коли почалося будівництво Берлінської стіни, наші жінки для того, щоб підтримати от, взагалі, там, рух, який перебував, і не було фабрик, які виготовляли жіночі панчішки, вони мусили їх самі зашивати. От. І знаєте, от ви зараз мені зазначаєте, в мене таке складається враження, що я зараз знаходжуся біля тої Берлінської стіни, і от той час скоро настане. І дуже сподіваюся на те, що ми будемо мати можливість жити краще і бачити в своєму споживчому кошику те, що дійсно потребує, чи молода сім'я, чи старша сім'я. Я взагалі часто наголошую, можливо, я не дуже тут популярна в своїх висловленнях, знаєте чому? Я люблю справедливість. І я кажу, от ми часто говоримо про молодь, про дітей, про пенсіонерів, але чомусь оце населення віком от такого від 50 там, до 70, які там ще можуть бути не пенсіонери, які працюють, ми взагалі не бачимо їх ніяких розважальних закладів, зверніть увагу, тому що вони просто банально не вистачає на те коштів. Тому що у нас є такі моменти, як прожитковий мінімум, як мінімальна заробітна плата, яка вираховується з прожиткового мінімуму. Тому, знову ж таки, підкреслюю, прожитковий мінімум давно треба було піднімати. Але чи зможемо ми на таких темпах, як вони передбачають, не знаю. Прирівняння 5-відсоткової, підтверджую до вашої цитати, до рівня 5-відсоткового підняття економіки в рік. Ну, дай Бог. Але питання, чи це буде рівень, який буде тільки на папері, чи ми відчуємо цей рівень у нас в кишені. Ще раз повторюсь, у нас держава поки що живе в такому якомусь певному відзеркаленні. Ми можемо декларувати і 15%, повірте. А ще взяти позику в МВФ, можемо сказати, що у нас цілих там 12% стабільних. Але питання, що в кінці отримуємо ми, звичайні пересічні громадяни. Чи маємо можливість міняти ці шкарпетки, чи маємо можливість
чоловікові купити пальто раз в 3 роки, а не раз в 5, як в споживчому кошику і тому. Оце головне. Дякую, пані Наталя. Говорили про прожитковий мінімум. З нами в студії була Наталя Процюк, кандидатка економічних наук.